Біжу заради Аліси. Саме з таким хештегом українські зірки влаштували спортивний флешмоб на підтримку маленької криворожанки, яка має рідкісну генетичну хворобу. Рятувати життя крихітці здатен дороговартісний препарат 67,5 мільйонів гривень. Батькам зібрати не сила, тож до збору коштів долучилася вся Україна. Всеукраїнський челендж підтримала і команда відкритого. Кожен довгий шлях починається з першого кроку. Так сказав відомий спринтер, дев'ятиразовий олімпійський чемпіон Усейн Болт. Сьогодні ми робимо крок за кроком, аби бігти. Біг у нашому випадку – це врятоване життя п'ятимісячної Аліси Шевчик із Кривого Рогу. У неї рідкісне генетичне захворювання. Відкритий біжить, аби дати дівчинці шанс на життя. Приєднуйся і ти. Ми хочемо допомогти Алісі, хочемо врятувати її, щоб колись вона так само могла вийти на пробіжку і пробігти не один кілометр, а можливо навіть цілий марафон. Біжимо заради Аліси. Заради Аліси телеканал «Відкрите» озброївся кросівками та вийшов на пробіжку. Перед марафоном – розминка. А тепер трішечки пострибаємо. Поїхали! А після короткої розминки – на старт, увага, руш! Декілька кілометрів накинули набережною Дніпра журналісти, редактори та режисери монтажу. Приєднався до цього флешмобу, аби ця дівчинка Аліса відчула усі радості життя. Щоб вона відчула усе те, що відчувають всі здорові люди. У мене у самої двоє дітей, тому я дуже розумію, як це страшно, коли дитина хворіє, особливо, коли це тяжке захворювання. Тому я дуже перейнялася цією проблемою. У п'ятимісячної Аліси Шевчик з Кривого Рогу лікарі діагностували рідкісну генетичну недугу – спинально-м'язову атрофію першого типу. Справа в пошкодженому гені, що відповідає за роботу кінцівок, серцевих м'язів та дихальної системи. О заболіванні йому знали в місяць на плановому осмотрі педіатра, коли він замітив слабкість мишць тіла, да, ножек, ручок. Ми, як батьки, особо не обратили, да, не акцентували внимание, потому что нам сказали в роддомі, что ребенок здоров, а первый месяц, звісно, дітки кушають і спять. Лікарі кажуть, спинально-м'язова атрофія – одна з найбільш поширених причин дитячої смертності у світі. Недуга вражає всі м'язи малечі, а при найважчій формі хвороби дитинка може навіть не дожити до 2 років. На Дніпропетровщині з початку 2021-го виявили 15 випадків цієї недуги різних форм. Найнеблагоприємна форма – це раніше. Чим раніше виникає ця симптоматика, тим швидше у діток розвиває. Дихательная, сердечная недостаточность. И такие детки погибают именно от этих вторичных патологий, которые не дають можливість дитині правильно дихати. Проте шанс подолати хворобу є. Але потрібне коштовне лікування, щоб відновити поламаний ген. Ціна життя – кілька мільйонів гривень. Для родини Аліси ця сума непідйомна. Тому до збору коштів долучилася вся країна. Зокрема, відомі українці запустили в соцмережах флешмоб і закликали українців вийти на пробіжку. Я приєднуюсь до челенджу, допомогши Алісі, біжи заради Аліси. І закликаю, і запрошую всіх своїх друзів, колег, знайомих. Я пробіг цю естафету заради Аліси. Я зробив це заради допомоги дівчинці, яка має рідкісне орфанне захворювання і потребує нашої підтримки. Біжи заради Аліси. До всеукраїнського челенджу приєднатися просто. Треба вийти на пробіжку, зробити селфі або зняти відео. Опублікувати їх у соцмережах з хештегом «Run for Alice» або «Біжу заради Аліси». Перерахувати будь-яку суму та передати естафету марафону. Відкритий зробив свій внесок у добру справу і передає естафету колегам із Дніпро ТВ. Приєднуйтесь до флешмобу «Біжу заради Аліси». Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».